Морозиво – смак дитинства, яке рятує у спеку, а іноді навіть замінює повністю десертом. Ну і з чого робиться звичайний пломбір? Це вже нікого не здивуєш. Цим, як правило, це молочні продукти. У лабіринті рецептів морозива можна легко заплутатись. Саме сьогодні відзначають День шоколадного морозива. Макса, ти любиш шоколадне морозиво? Я обожнюю шоколадне морозиво, я обожнюю звичайне морозиво. Звичайне – це пломбір? Так. Друзі, якщо ви хочете зробити Максу приємне, надсилайте нам приємне, ой, точніше, смачне, а звичайне морозиво. Ну і, власне, до чого ми це все? Наші журналісти підготували смачний сюжет. Давайте дивитися. Смак дитинства. Видів морозиво налічується більше 10. Всі вони унікальні та різні. Морозиво шоколадною начинкою чи простий шоколадний пломбір – до смаку не кожному. Але існують такі незвичні рецепти приготування морозива, що ви навіть не уявляли. Наприклад, приготування смаженого морозива, схоже на піджарку млинців. Існує навіть морозиво для веганів. Та морозиво – це не тільки смачно, а ще й корисно. Воно дарує організму різноманіття вітамінів, кальцій і навіть є своєрідною профілактикою захворювань горла. Такий смаколик можна зробити і вдома. Для початку беремо чорний шоколад і роздрібнюємо його. Приготовлю заварную масу. Сахар я пересипала в ковш, к сахару я добавляю какао-порошок і все перемішую венчиком. Далі додаємо яйцеві жовтки і знову перемішуємо. Останнім вливаємо молоко, ретельно перемішуючи. Цю ж суміш ставимо на плиту з невеличким вогнем. Виходить солодка маса, яку ми пропускаємо через сито. Теплу заварну масу, додаю підготовлений чорний шоколад і все хорошенько перемішую венчиком. Нужно, щоб шоколад повністю весь розтворився. Власне, переходимо до заключного етапу. Це приготування вершків. Їх попередньо збиваємо міксером і додаємо у суміш. Готове морозиво ставимо у морозилку. Обов'язково перемішуємо його 4 рази кожні 40 хвилин. І вуаля, отримуємо райську насолоду – неймовірне шоколадне морозиво. Шоколадне морожене готово. При подачі його можна посипати натертим чорним шоколадом. Подібні рецепти будуть корисними лайфхаками при зустрічі друзів вдома та смачніші, ніж магазинне морозиво. Наталія Чинталян, Правда тут лайф. Для вас, шановні, робимо цей матеріал, іноді провокуючий, інтригуючий та навіть пікантний. Обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал «Правда тут медіа», аби не пропустити далі. Ну і, звичайно, не забувайте тицяти на той дзвіночок, аби не пропустити нового відео. І, звичайно ж, коментуйте. Усі коментарі ми читаємо, і хороші, і погані. В будь-якому випадку нам приємно, що ви з нами слідкуєте. We'll be right back.